Чи відчувають зміни жителі Ковальської громади після децентралізації? Про це будемо говорити сьогодні впродовж години програми «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Ігор Чайка, голова Ковальської громади. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Петро Гоцалюк, експерт з розвитку громад, керівник громадської організації Асоціація регіонального розвитку. Доброго вечора. Доброго вечора. Перш ніж почати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку. Ковальська територіальна громада складається із одного міста та 14 сіл. Зокрема, Воля, Воля-Ковальська, Гішин, Городилець, Доротища, Заріччя, Зелена, Клевецьк, Колодниця, Лапні, Любча, Ружин, Тойкут, Білин. Площа громади – 317 кілометрів квадратних. Населення – 73 тисячі 900 мешканців. Адміністративний центр громади Коваль є другим за величиною містом на Волині. Розташований за менш як 70 кілометрів від кордону з Польщею та Білоруссю. Коваль є одним із найбільших залізничних вузлів Західної України. На території громади працює майже 3 тисячі фізичних осіб-підприємців та більше 1100 юридичних осіб. Зокрема, є промислові компанії, що виготовляють меблі, металопластикові конструкції, котли, асфальтобетон та продукти харчування. В першу чергу хочу поговорити про фінансовий стан громади. Уже традиційно розумію, що з минулого року, коли стала громада, суттєво збільшилися фінансові надходження і гроші, якими в принципі можна орудувати. Розкажіть, власне, про фінансовий стан. Пане Ігоре, до вас питання буде. Ну, що стосується виконання бюджету, то у нас він виконується. За час з січня по жовтень ми отримали понад 641 мільйон доходів до загального і спеціального фонду бюджетів. Тобто є певне перевиконання, близько 4%. Якщо брати по загальному фонду, то можу сказати, що зросли надходження від бюджету утворюючого податку на доходи фізичних осіб. Ми отримуємо приріст практично до 25 мільйонів. У нас з'явилися нові платники податків, з якими ми працюємо, які раніше працювали в Ковалі, але були зареєстровані в інших містах. Зокрема, це певні забудовники, фірми, які будують дороги. Зараз вони всі сплачують податки до нашої громади. І це суттєва підтримка, тому що, ну, оскільки раніше Коваль був містом обласного підпорядкування, то він і так мав 60% ПДФО надходжень. Тобто для самого Коваля нічого не змінилося, а от ті території, які до нас доєдналися, вони саме відчули цю різницю у складі громади. Так що, ну, стосовно фінансових показників, то я думаю, що наша громада почувається впевнено. Так що я задоволений тим, як ми працювали. Пане Петре, якщо порівнювати Ковальську громаду з іншими в області, то де вона є в рейтингу, так би мовити? Ну, перш за все, треба сказати, що Ковальська громада – це міська громада. Тобто центром громади є місто, і, як ви вже сказали, місто друге по величині в Волинській області. Тобто очевидно, що ця громада має досить такі гарні, ну, переваги для розвитку. Тобто, очевидно, що в рейтингах вона десь займає перші позиції. Ми обов'язково потім ще поговоримо про майбутнє громади, куди потрібно спрямовувати далі сили і рухатися, але хочу, аби ми подивилися людей, ми запитали на вулицях Коваля, що б вони хотіли змінити у громаді, то пропоную це подивитися. Мені не подобається базар біля ЖД вокзалу, там, де стоять всі, там вже таке не дуже акуратно. Привокзальну площу потрібно було б змінити. А що саме? Може, я знаю. Та, паркінг вряд ли там потрібний. Він заважає ті всі машини. Мабуть, якісь історичні пам'ятки треба відновлювати, мабуть, якісь музеї відновлювати. Парк один, інший. А в парку теж скажу, треба досадити дерев трошки, кущів, ну, скажімо, калину можна тут. Бузину я міг би принести, якби хто прийшов допомогти посадити. Щось робиться постійно, це і так добре. А що ви ще б хотіли, щоб змінилось в вашому місті?
Я відразу вам, напевно, так щось не відповім. Ну, річка. Річка, бо оце цього літа, я навіть їхав, їдучи через міст, дивлюся, оце водорощі. Навіть думав, що треба буде на сайт до голови мера написати. Якщо відновлять, почистять річку, проголосую ще раз. То, власне, пане Ігоре, пропоную обговорити те, про що говорили люди безпосередньо в сюжеті. Почнемо, можливо, з першого, про площу перед залізничним вокзалом, парковки. Чи буде там щось змінюватися? Якщо так, то коли? Ну, розпочну з того, що ми вже почали змінювати центральну частину міста. Зокрема, зараз ідуть активно ремонти тротуарів, зокрема, напроти стомат-поліклініки, ну, ковальчани, надіюсь, це знають. Потім це по вулиці Незалежності біля третьої школи і площа біля універмагу. Також буде оновлено тротуар від перехрестя вулиці Шевченка, це вихід з парку Шевченка до вулиці Пирогова. І ще один відрізочок – це від вулиці Олени Пчілки до Головпочтампу. Це такий початок кардинального оновлення центральної частини міста. І далі у нас в планах саме і є реконструкція привокзальної площі. Ми вже провели бліц-конкурс на кращу концепцію, де брали участь доволі відомі архітектурні майстерні, і ми визначилися з концепцією і зовсім недавно завершили тендер на проектно-кошторисну документацію. І вже архітектори приступили до проєктування того, що там має бути. Чи передбачений там ринок? Так, є певна дилема. Звичайно, цей стихійний ринок, який зустрічають кожен, хто приїздить залізницею до Коваля, і також наші ковальчани, він не прикрашав наше місто, тому що це фактично стихійна торгівля. А я розумію тих жителів з приміських сіл, які доїжджали дизелями до Коваля і продавали власне вирощену домашню продукцію. І треба було шукати якийсь компроміс. Ми побачимо, як це вирішать архітектори, але ми ставили задачу, що для цих людей ми маємо передбачити місце, щоб їхні інтереси були враховані, враховуючи те, що це переважно пенсіонери, які просто за рахунок цього, можливо, мають якусь добавку до пенсії, і бажано їм зробити цю торгівлю десь, можливо, в іншому місці і більш цивілізовано, щоб це було з дотриманням санітарно-гігієнічних норм. Тому я дуже розраховую. Ну, звичайно, цей проект реконструкція привокзальної площі, це не на один рік. Фактично ми його плануємо до кінця каденції завершити, тому що це надзвичайно насичена площа не лише, скажімо, людьми, а й транспортом. Там, коли ми почали вивчати мережі, дуже багато прийдеться роботи зробити з водовідведенням, взагалі там поруч залізниця. Тобто, ну, це один з таких проєктів, який, як я вже сказав, буде реалізовуватись впродовж кількох років. Про парк ми також чули, про те, наскільки я зрозуміла, йдеться про парк імені Лесі Українки, що він потребує оновлення. Чи будете там виконувати якісь певні роботи? Так, це от в цій концепції реконструкції центральної частини також передбачено заміну доріжок асфальтних. Якщо там можна було побачити в сюжеті, вони в дуже непривабливому стані. У нас була концепція попередня влада, яка розробила, але вона була дуже фінансово затратна, вона передбачала там заміну фонтана, перенесення пам'ятника Лесі Українки. Ми від цього поки що відмовились, тому що це, ну, без цього можна прожити, а от те, що там гуляє багато мам з возиками, які не можуть фактично проїхати там, і та й там навіть гуляти неможливо. Тому на наступний рік ми обов'язково замінимо всі ці доріжки, і там є досить сучасна літня сцена, вона буде гармонувати з тим, що вже зроблений благоустрій біля цієї сцени, і так само буде благоустрій по всьому парку. Часто Луцькому парку Лесі Українки закидають те, що немає, можливо, комплексного підходу. От питання, наприклад, чи буде велика
схема того, як виглядатиме, як має виглядати парк, і вже там під неї наступного року зробите доріжки, а вже потім згодом, можливо, і до фонтану дійде. Чи він поки що не передбачений, чи немає такого плану? Ну, так далеко ми ще не заходимо, да. Але ну, я думаю, в нас просто розділились думки. Одні частина мешканців хоче зберегти цей фонтан, який є, хоча він там трошечки вже, можливо, не зовсім сучасний, але все-таки він ще діючий. Він це літо в нас повністю працював, хоча попередні роки чомусь говорили, що він не працює. Ми його відновили, і він майже все літо працював. Тому ми з цим визначимось далі, а зараз на часі це благоустрій, основне доріжок і газонів в парку. І, зокрема, я бачив там Василь Козак, наш відомий еколог, пропонував там висадити дерева. Я думаю, у нас створено комунальне підприємство парку, яке очолює Віра Подосюк, депутат міської ради, людина, яка дійсно переймається саме озелененням міста. Я думаю, що в цьому плані ми також продумаємо і ландшафтний дизайн. Все в комплексі буде виглядати по-сучасному, по-європейському. Ще хочу вам поставити одне запитання щодо річки Турії. Бачите, навіть люди готові вдруге за вас голосувати, лиш би ви її очистили. Чи буде це? Чи передбачено? Звичайно, ми зараз напрацьовуємо стратегію збереження нашої річки, тому що ще в моїй передвиборній програмі це був один із пунктів, тому що я дуже гордий тим, що ця програма – це не документ якийсь відірваний від життя, як зазвичай буває, знаєте, перед виборами обіцяють, а потім забувають про це. А от ця програма писалася у співпраці з людьми, вона напрацьовувалась під час зустрічі з людьми, і саме люди звертали увагу на такий, ну, жалюгідний стан нашої річки. І в цьому плані вже зроблено цього року, розчищено 223 метри. Це від мосту по вулиці Сагайдачного в напрямку стадіону «Локомотив». Це одна з частин проєкту по спорудженню транскордонного центру діалогу культур і відновленню стадіону «Локомотив». Тобто першу частину ми вже зробили, і на наступний рік ми закладаємо в бюджеті кошти для розчищення ділянки річки від нашого водосховища і саме до цього мосту по Сагайдачному. Ми вже провели робочу зустріч, на якій були екологи і всі зацікавлені депутати. Будемо напрацьовувати, проводити проєктно-вишукувальні роботи і для того, щоб продовжувати цю роботу. Коли реально розчистити річку Турію? Ви знаєте, що якщо брати річку Турію, то це дуже... Та, яка дуже... на території Ковальської громади. Не усю. Ну, будемо рухатись поетапно. Це справа не з дешевих, я вам скажу. Тому що... По ті 223 метри, якщо я не помиляюся, ви сказали, я які вже вам... розчищені. Орієнтовна сума. Ну, це порядка, по-моєму, більше 500 тисяч гривень. Це... Тому ну, цю роботу будемо обов'язково продовжувати, але я б ще, ви ж знаєте, що от в Турію занесли таку водорість, як Сальвінія. Ми з нею довго боролися, тому що вона була в червоній книзі. Ми навіть робили звернення від міської ради. І, до речі, всі кажуть, що ці звернення ніхто там не читає, на них ніхто не зважає. А от вийшло так, що по нашому зверненню її навіть вилучили з червоної книги. І тепер ми напрацьовуємо стратегію, як це така водорість, яка коли тепло, вона на поверхню піднімається, а от зараз в такий, в холодний час вона під воду йде. Тому треба напрацьовувати і боротьбу з цим явищем. Хочу запитати вас обох, але почну з пана Петра, бо думаю, що ви, пан Ігоре, будете трішечки в тому заангажовані питанні. Дуже багато людей, які приїжджають вперше до Ковеля, кажуть, що це досить сіре місто. Скажіть, які у вас враження? Чи дійсно оця сіруватість, яка кидається в очі людям, які приїжджають вперше, відчутна? Ну, я б не сказав, що ну, сіре місто. Для мене Коваль – це таке місто, якщо от з Луцька приїдете в Коваль, то воно досить таке просторе. Якщо порівнювати площу і населення цих двох міст, то у Луцьку там умовно на квадратний, там, скажімо так, на
на квадратний кілометр в три рази більше людей проживає, ніж в Ковалі. Тобто площа приблизно міст порядка 40 квадратних кілометрів. В Луцьку ми більше 200 тисяч маємо. Сьогодні вже там цифри там і 250 називають, а в Ковалі, здається, до 70 тисяч в самому місті населення. Тобто, а площа однакова. Тобто однозначно відчуття простору. І це дуже класно, на мій погляд, тому що ну, ми бачимо в Луцьку, наскільки в нас багато проблем з цією щільною забудовою. Ну, для мене Ковель завжди асоціюється з містом залізничників, з містом таких, знаєте, працьовитих людей. Тобто, ну, сказати, що сіро, я б так не сказав. І дуже добре, що ви от говорите про парки. Зараз це якраз ознака сучасних міст, що зараз дуже багато уваги приділяють громадським просторам, тротуарам, витісняють автомобільний транспорт з міст. Це європейська практика, світова навіть. От в Сеулі, наприклад, там колись була річка, пішла, текла містом, невеличка така річка, така не дуже значна. Її просто покрили автомагістралю, там, ну, 10 полос в одну сторону, 10 в другу, загазованість, і потратили на це там мільярди доларів. А потім зробили наступне, що вони розібрали цю магістраль, знову потратили мільярди доларів, відновили цю річку, яка тече через центр Сеула, і це окраса міста, це рекреаційна зона, це де люди відпочивають. Те саме Франкфурт, ну, Європа, Азія, це в всьому світі зараз робиться, тому я вважаю, що Ковалю потрібно просто зберегти той, ну, простір, який є, дійсно простір, і розвиватись десь, можливо, там, ну, скажімо так, в напелеглі території, ну, в жодному разі не ущільнювати. Якщо можна, я абсолютно погоджуюсь з паном Петром. І відносно сірості, можливо, цю сірість дають певні там радянські будівлі, зокрема, головна адміністративна будівля Ковеля, яка зараз має такий сірий відтінок і в досить непривабливому стані. І ми теж плануємо її реконструкцію, вже виготовлений проєкт. Я думаю, що глядачі вашого каналу в одному з випусків новин зможуть побачити, тому що я знаю, що ваші журналісти були в Ковелі і вони знімали саме, ну, приділяли увагу саме цьому питанню. А от стосовно того, що Коваль – темне місто, це абсолютно я погоджуюсь, тому що я от зараз, доки їхав до вас в студію, Луцьк освітлюється, от в Коваль в цьому плані програє, і саме тому ми цього року започаткували співпрацю з Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО. Я знаю, що проекти у вас по Луцьку вже давно реалізовуються. В Ковалі це буде перший проект. Ми уклали угоду на 500 000 євро та 15 800 000 гривень. Це кредитні кошти, які нам НЕФКО виділяє саме для реконструкції вуличного освітлення. І ми на наступний рік плануємо зробити 120 вулиць, сучасне LED-освітлення, заміну частково і не лише ламп, а й, ну, опорних конструкцій. Тобто, і головне, диспетчеризація цього процесу, бо до цього часу, мені соромно казати, але Коваль включається не автоматизовано, а отак, як вимикачами окремо кожного вулиця. Знаєте, це трошки, ну, вчорашній день. 120 вулиць в самому Ковалі чи, можливо, і в селах, які Ні, звичайно, ми і прилеглі села теж розглядаємо це. Я зараз вам, ну, докладно не буду говорити, але, ну, це обов'язково. Крім того, багато вулиць в Ковалі і так мали LED-освітлення, тому, можливо, там, де вони будуть оновлюватись, це освітлення, яке ми будемо забирати, ми застосуємо до тих сіл, які до нас доєдналися, які дійсно, я думаю, там не завадять. От ви сказали місто залізничників. І вперше, зрештою, якщо Коваль, перша асоціація – це місто залізничників. Але тут дуже багато запитань, тому що от чому я сказала сіре, і чому, напевно, люди вважають, що сіре? Бо виходять вони на вокзал, який, наскільки я розумію, він також нещодавно був трішки відремонтований. Далі вони бачать оцей ринок, про який ми говорили, теж не відремонтовану площу, хочуть на щось подивитися, питають місцевих. Це ситуація моєї подруги, куди піти, а місцеві відповідають, та я не знаю, куди піти. Коваль в нас не туристичний, він в нас місто залізничників. От ви щойно були на вокзалі, то все, що могли, побачили. Куди піти? Чи можна розглядати Коваль як якусь туристичне місце Волині? Тим більше, коли я читала у паспорті громади, одне з найстаріших міст та перше речення вашого паспорта. Куди піти у одному з найстаріших міст Волині? Ну, по-перше, ми зараз саме і хочемо підняти на новий щабель саме туристичний потенціал нашого міста. Я не скажу, що він там
дуже великі, але тим не менше в Ковелі є на що подивитися. Ну, перш за все, я би радив піти в парк Шевченка. Чудове місто, чудова локація, де багато зелені, де найвищий бронзовий пам'ятник Шевченку в Україні. Там є можливість і випити кави, і гарно відпочити. Я думаю, і поруч Тур'я. Так що це одне з таких привабливих місць. Ну, по-друге, в нас є люди, які популяризують Коваль, зокрема депутат нашої міськради Андрій Миронюк, який проводить дуже цікаві екскурсії. Якщо у вас є бажання, можете навіть зазняти фрагмент цієї екскурсії. Це нестандартний погляд на Коваль. Є в нас і пам'ятки, це і костел Святої Анни, і аптека Фредріксона, де, ймовірно, купувала ліки сама Леся Українки. Тобто ми зараз над цим працюємо, ми напрацюємо програму розвитку туризму спільно з Волинським національним університетом. Ми залучаємо не лише науковців, а й усіх, хто живе краєзнавством, хто цікавиться історією Коваля, хто може цікаво це подати, поєднавши із сучасністю. Тобто над цим ми працюємо. Я думаю, що в Ковалі будуть зупинятися не лише для ночівлі, між коли чекають з потяга на потяг, але буде що подивитися в цьому плані. Ну і зрештою, у вас по сусідству Колодяжненська громада, тобто можна об'єднати якимось чином, зробити, звичайно, такий більший маршрут. Пане Петре, що думаєте про туристичний Коваль? Ну, перш за все, ми завжди звикли от Коваль з Луцьком порівнювати, да? То тут які відмінності? В Луцьку багато пам'яток, але дуже складно до Луцька доїхати. Якщо ми говоримо про залізницю, то дуже мало потягів, автомобільні шляхи теж не дуже розвинуті, дуже, ну, знову ж таки, порівнюємо з Рівнем, Рівне знаходиться на міжнародній трасі, там Київ-Чоп, да? І там просто гарна логістика. В Луцьку, на жаль, з цим проблеми. Хоча багато пам'яток. Ну, в Ковалі трошки по-іншому. Да? Доїхати простіше, але пам'яток трошки менше. Я думаю, що було б цікаво дійсно розвивати такі от зелені зони, ті самі парки. Зараз дуже багато людей хочуть просто в парку відпочити від цього всього гамеру там, і міської суєти, як то кажуть. Да? І друге, можна подумати над якимись цікавими музеями. Знову ж таки, та сама залізниця. Можливо, музей залізничного транспорту. Там, напевно, якісь ще там паровози збереглися, якісь там інші остаткування. Це зараз дуже цікаво молоді, вона звикла в цих гаджетах все дивитися, а реально щось пощупати, десь там сісти на місце того, як його, скажімо, паровозомашиніста, чи як він правильно називається, чи кочегара, да, там, чи ще когось. Це просто атракція може бути дуже цікава. І в парку також можна розвивати якісь атракціони там цікаві, там. Ну, таке от. Ви знаєте, на тій самій провокзальній площі стоїть постамент легендарному паровозу Су 253. Це, ну, Сушка його називали. Це радянський ще паровоз, який, до речі, заїхав на цей постамент своїм ходом. Ну, і він зараз теж в неприглядному стані, якщо його певний час оновлювали меценати. Але зараз на часі знову це така дійсно атракція, навколо якої можна вибудовувати якісь маршрути. Насправді видів туризму дуже багато. Є навіть так званий промисловий туризм. От місто Кривий Ріг теж розглядають як такий, знаєте, майданчик промислового туризму. Оці шахти, там терікони. Ну, комусь це цікаво. Комусь цікаво в шахту спуститись. Той самий Нововолинський, як один з напрямків. От. Ну, є ж різні люди, да? Тому от навколо цього, навколо того, що є. Плюс ще можна розвивати місто туристично за рахунок фестивалів. Тобто десь знайти гарну локацію в тому самому парку, десь якесь поле там чи ще щось. І можна проводити самі різноманітні фестивалі. Там якісь історичні, зібрати тих самих реконструкторів. От вони збираються в Луцькому замку. Плюс, що це замок, але мінус, що там мало місця і інколи, ну, досить небезпечно, тому що один вихід з замку і так далі, і так далі. А в Ковалі десь на широкій локації біля річки, де навколо дерева, такі речі теж можна робити. В цьому плані саме ми працюємо. Зокрема, я б хотів вже звертати увагу, що в парку, наприклад, є паркова сцена дуже велика. І от за це літо там майже кожного дня відбувалася якась атракція. Тобто ця сцена ожила, хоча вона була фактично монументом, ну, таким монументальною спорудою до цього. Гаразд, пропоную вже трішечки перейти від іншого. Ми говоримо про те, як привабити людей з інших міст до Коваля, а інше – це як залишити тих людей, які вже там є. В першу чергу йдеться про молодь. Чому молодь має залишатися в Ковалі?
Пане Ігоре, що думаєте про це? Ну, складне, звичайно, питання, тому що зараз для молоді дуже великі можливості. Вони навчаються не лише в столиці, там, скажімо, і в таких великих містах, як Львів, там, Харків, Дніпро, але має дуже багато ковальчан навчаються в Польщі, зокрема, в нас це поширено. Тому для нас надзвичайно важливо, перше, зберегти ті заклади навчальні, які в нас є. Це, зокрема, і наш медичний коледж, і промислово-економічний коледж, навіть той же центр професійної освіти. Також можливо завести якийсь все-таки вищий навчальний заклад. Були такі потуги, були такі плани. От. Ну і, звичайно, урізноманітнити життя культурно-мистецьке для молоді, щоб їм було цікаво. От саме для цього ми створили при міському голові, запрацювала молодіжна рада, як дорадчо консультативний орган, і я бачу, що вони працюють з ентузіазмом, вони напрацьовують певні ідеї. І я б хотів зазначити, що одна з громадських організацій молодіжних взяла участь у нашому проєкті громадського бюджету, до речі, вперше реалізованому в Ковалі. До цього він існував тільки на папері, а цього року ми на це виділили 1 050 000 гривень, і 8 проєктів переможців обрали самі ковальчани через інтернет-голосування. І от один з цих проєктів, це громадська організація «Ватра», вони будуть навчати методам реанімації людини в складних ситуаціях. Вони закупили там спеціальні манекени, це дуже така цікава, одержимі люди. І вони будуть от прямо по місту подорожувати і показувати, як діяти в тих ситуаціях, коли людині необхідно надати першу медичну допомогу. Гаразд, молодіжна рада – це добре. Добре, коли є такі проекти. Але молодь має чимось займатися. От ви правильно сказали про дозвілля. І ми були в менших громадах, звісно, в маленьких, там, в Смілянській громаді, де менше 10 тисяч людей. В них є там молодіжні простори, де можна прийти, поспівати, пограти більярд, поговорити. І дійсно там збираються, бо ми там приїхали в п'ятницю, а в них в четвер був показ фільму. Чи є десь такий майданчик в Ковалі? Звичайно, є. Це наш молодіжний центр «Місто ідей», який базується також в Центральному парку, до послуг якого саме ця літня сцена, де і саме ми їм віддали фактично повне управління цієї сцени. Вони там проводять свої конкурси. У нас багато дуже і шкільних організацій, громадських організацій там проводять своє дозвілля. Так що в цьому плані у нас теж є напрацювання. Я вам, якщо буде можливість, раджу познайомитися з тими людьми, які там працюють. От. Дуже цікаві заходи вони проводять, зокрема, там фестиваль професій, коли в парку розгортається містечко, де представлено, ну, напевно, більше ніж 5 десятків різних професій, і дітки з усього міста приходять і зможуть спробувати себе і в ролі медика, працівника ДСНС, поліцейського, ну, то багато таких ідей є. Гаразд. Ще хочу вас, пане Петре, запитати про цю молодіжну політику, як її правильно вести, як робити так, аби молодь, якщо навіть їхала там вчитися до Луцька, Києва, в Польщу, то назад поверталася в Коваль. Угу. Ну, тут є саме такий, на мій погляд, головний аспект – це економічний, це робота. Якщо у міста, села, там будь-якого іншого населеного пункту є де працювати молоді, то молодь там буде залишатись. І сьогодні, ну, якби є таких дві категорії молоді, якби я бачив. Це молоді, які потрібно робоче місце, і молодь самозайнята, такі як там айтішники, фрілансери, яким потрібне сприятливе таке середовище. Ну, гарне місто, гарні безпечні вулиці, гарні магазини, гарні парки. Вони самі заробляють, і сьогодні айтішнику, ну, байдуже де жити, ну, він віддалений. Працюємо, потрібен тільки інтернет. І, до речі, оця криза, про яку ми зараз говоримо, от ковід, локдауни, віддалена робота, зараз це дуже популярна тема, віддалена робота. І якщо раніше я просто трошки цікавився цією темою, от айтішники, да, от ми хотіли в Луцьку сприяти розвиткові айті-спільноти, кластера і так далі. Вели переговори з львівськими серйозними фірмами, такими як SoftServe, ну це ще там було там років 8 тому. І кажемо, відкрити філіал.
Всі ці розмови закінчувалися тим, що ту всю талановиту молодь, яку ми їм пропонували на керівників філіалів там чи на працівників, вони просто висмоктували до Львова. Сьогодні ж у Львові офіси IT-фірм просто закриваються, бо вони зрозуміли, що невигідно, щоб людина ходила щодня там в дорогий офіс і там сиділа, вона може сидіти вдома, працювати з тою самою ефективністю. І сьогодні дуже багато молоді, які у Львові винаймали квартири десь там, це вже не то, що там, ну, мої думки, це вже, ну, висновки фахівців, і вже є такі статті навіть от в інтернеті, можете почитати, коли власники IT-фірм кажуть, ми вже не сприяємо тому, щоб люди їхали там в велике місто, в нас в офісі сиділи. Ми шукаємо людей віддалено, і зараз якраз для таких міст, як Ковель, там, Луцьк той самий, це вже в містах Львівської області дуже поширено, в малих містах, в яких раніше молодь виїжджала, зараз там люди просто залишаються, працюють в львівських фірмах, їздять там раз на тиждень, раз на два тижні на якісь там офлайн-мітінги, як воно називається, а весь інший час проводять за комп'ютером, і це нормально. І для міста це дуже класно, людина це добре заробляє. От один айтішник у Львові, це слова мера Львова Андрія Садового, в середньому 1000 євро. Хто 5 тисяч, хто 500, в середньому 1000. Якщо можна, я два слова доповню, бо пан Петро правильно зауважив, і це нам вдалося зробити в Ковалі, тому що ми відкрили філіал комп'ютерної академії STEP. І на перший набір, вони, я не пам'ятаю, скільки вони там місць планували, ну, але бажаючих там навчатися втричі більше. Причому, враховуючи транспортне сполучення і вигідне географічне розташування нашого міста, там навчаються не лише ковальчани, а й жителі з інших громад, з того ж Ковальського району та інших районів області. Ще хочу запитати про роботу. Чи достатньо її для молоді? Робота в Ковалі є, але, звичайно, я думаю, що її недостатньо. Нам не вистачає все-таки реалізувати оцей географічний, економічний потенціал і логістичний центр Ковеля. В нас є приватні фірми, де працюють молодь. Зокрема, це в сфері громадського харчування. Ви знаєте, що фактично все тримається на молоді. Хоча зараз в час пандемії вони переживають не кращі часи, але це одна з тих сфер. І з іншого боку, там і найбільша плинність кадрів, тому що, ну, для того, щоб утримати молоду людину, їй треба запропонувати все-таки достойну зарплатню. От. Тому ми зараз працюємо і над реалізацією і інвестиційних проєктів. Зокрема, ми там зарезервували декілька земельних ділянок. І в нас уже, я не хочу просто забігати наперед, але є певні намітки стосовно того, що може зайти серйозний інвестор і створити саме, ну, саме виробничі потужності на декілька тисяч робочих місць. Тобто ті всі умови, які він нам виписував в своїх, ну, пропозиціях, ми підшукали таку земельну ділянку. Я просто зараз, ну, це попередня домовленість, правильно? Ще нічого не підписано. Я просто боюся тут наврочити, тому що це така делікатна справа. Ну, в цій справі треба мовчати, але в цілому, якби, міста мають дуже, ну, активно пропагувати свій інвестиційний потенціал. Да, тобто для інвесторів місто має бути зрозумілим і сприятливим. Тобто, якщо є земельні ділянки, які можна для інвесторів, і плюс ще є така форма залучення інвесторів, як індустріальний парк, теж дуже класна форма. Недавно ще оновлений закон про індустріальні парки, ця справа стала ще цікавішою. І це шлях швидкого залучення інвесторів. Та й, в принципі, розташування Ковель. Ми говоримо, чудово, що дуже близько до Польщі, ми говоримо, що дуже близько до Білорусі, ми говоримо про те, що дуже класно розвинена залізниця. Може бути навіть якийсь залізничний хаб чи транспортний, зрештою, якийсь пункт міжнародний. А так і є. До Ковеля пролягає вузька вузькоколійна залізниця, тобто для створення там, як то модно говорити, багатомодального транспортного хабу, там є всі умови абсолютно. То чому його досі немає? Ну, він є, можливо, не в тому розмірі, якому ми хотілося б. Да. До речі, є концепція індустріального парку Ковель. Наскільки я знаю, правда, сама земля знаходиться в сусідній громаді, Люблінецькій. То, власне, от ці ідеї там закладені. Чекаємо інвесторів. Розкажіть про них більше. В принципі, цікаво перше, чи дійсно оцей пункт настільки великий, бо наскільки я знаю, там вже не такі, ну, тобто, є потенціал для розвитку. Як працювати от в цьому напрямі, щоб дійсно стати таким центром на Західній Україні оцих різних транспортних потоків? Ну, є напрацювання в цьому напрямку, є, зокрема, ідея
ті вантажі, які йдуть з Європи в польський Гданськ, з'єднати з нашим Маріуполем саме через Ковель, щоб ті вантажі вантажились на вантажні, ну, вантажівками перевозити, тому що зараз це досить вигідно, і в нас ця галузь розвинута, зокрема і в Ковелі багато автоперевізників, які цим займаються. Але я ще раз кажу, я не хочу просто забігати наперед, тому що про цей потенціал Коваля вже говорять 30 років, і ніяк він не може вистрілити. Я все-таки маю надію, що нарешті ми до цього дійдемо, і коли вже от будуть конкретні якісь напрацювання, так як з НЕФКО, да, я вам сьогодні можу сказати, тому що я знаю, що наш фінансист сьогодні в Києві, і він остаточно вже угоду завізував Міністерство фінансів, і у нас вже відкрите зелене світло для реалізації цього проєкту. Я чому так наполягаю? Бо от на нещодавно одній з останніх програм ми говорили про Луківську громаду, на них так само пролягає вузька колія, і вони, там одна з великих компаній зернепереробних на Волині, створила свій пункт. Створила одна компанія свій пункт, інші дві побачили, теж хочуть, і дуже стрімко за останній рік саме оця вузька колія дає прибуток, якого саме селище не очікувало. От, власне, як за один рік може різко змінитися ситуація? Так що, але кажете, 30 років мало що змінюється. Чому так складається? Чому ми зараз от говоримо про те, що немає освітлення десь там? Тобто це через те, що не було жодних реформ, таких як там децентралізація, об'єднання, не було, не знаю, вдалого менеджменту, не було волі, зрештою, бажання. Чому протягом 30 років ми обговорюємо і мусолимо ті самі питання? Пане Петре, можливо, ви так пофілософствуємо на цю тему? Ну, давайте пофілософствуємо. Ну, перш за все, ми можемо говорити про те, що в Україні не завжди була сприятлива така обстановка для заходу інвесторів. Про це багато дуже говориться, там і про рейдерство, і про необхідність судової реформи, і все інше. Тобто є проблеми, ну, такого характеру, які місто не може вирішити. Ну, і що стосується міста, то ну, можливо, раніше, там дійсно, от проєкту «Інтерпорт Ковель» вже там більше 30 років. Кожному проєкту, кожній гарній ідеї потрібні якби руки і ноги. Да? Тобто хтось з цими ідеями має ходити, їздити, пропонувати інвесторам і ну, добиватися якихось результатів. Дуже багато інвесторів заходить, взагалі приходить в Україну, і в Волинську область, там іншу. І ну, чи він залишиться от на Волині конкретно, дуже багато залежить от від спільної мови з керівниками, да? Наскільки можна буде їм запропонувати там певні можливості там по тим самим підключенням електричної енергії, там інфраструктури, проведення доріг, підвозу робочої сили. Робоча сила насправді це дуже важливо. І один з таких факторів, чому от ніби Коваль класний, да, а інвестор не йде, тому що багато людей вони заробляють, ну будемо так відверто говорити, якимось там сірим імпортом, да? Тобто це характерно там для Любомля, Нововолинська, Володимира, там от ніби подивишся на статистику, да, приходить інвестор, ну, можна завод ставити, люди ніби є. А починає людей десь шукати, набирати, а ніхто не хоче йти, тому що ну, 5, 7, там, 10 тисяч гривень, там, а дві поїздки там в Польщу – це тих самих 5, 7, 10 тисяч гривень. Тобто ми маємо, на жаль, такі реалії, ну, але це не значить, що не треба нічого робити. Однозначно потрібно розробляти ці концепції, над ними працювати. Тут просто приведу такий приклад, дуже відомий, от про ці індустріальні парки. От, в Словаччині, ну, вони проходили ці процеси індустріальних парків там років вже 20, там 25 тому. І от один мій колега дуже ну, докладно вивчав їхній досвід. І просто там є така історія, що керівник одного з сіл, яке знаходиться поряд, з сільських громад, яке знаходиться поряд там з одним таким містом середнім для не столиця, він загорівся ідеєю цього індустріального парку. І він все-таки його добився. Сьогодні там дуже багато підприємств машинобудівних, таких як там Форд і всі інші, і при населенні там десь до 10 тисяч цієї громади там щодня приїжджає 15 тисяч на роботу. Ну, типу, як в нашому Баратині, да? Тобто, от є гарна інвестиція, люди їдуть просто на роботу, і, ну, громада дуже багата. Тому
І ця людина просто на своєму ентузіазмі ці проекти всі затягнула. Він вірив в це, він з тими проектами об'їздив всіх інвесторів, вони бачили, що в нього є бажання. І в Коваля є, перш за все, логістичні всі передумови. Тобто буде дивно, якщо десь з якогось там глухого села, до якого там ґрунтова дорога, будуть їздити з проектом індустріального парку. Да? Це він там ніколи не буде. А в Ковалі для цього є всі можливості. Я ще хочу продовжити про перспективи. Я вже згадувала про паспорт громади, коли говорила, що перша фраза там Коваль – одне з найстаріших міст Волині. Ще цікаво про те, що досі немає стратегії розвитку громади, хоча паспорт є. Знаю, що ви над тим працюєте. Розкажіть детальніше, коли вона буде і на що саме акцентуєте у ній увагу? Так, стратегії Коваль не мав, а тепер ми розробляємо стратегію громади розвитку до 30-го року. Це така середня перспектива, тому що зараз щось планувати на довший термін, мені здається, немає сенсу. Ви бачите, як динамічно змінюється світ. Там нам допомагають у цьому львівські фахівці, інститут міста. От, вони вже провели з нами декілька сесій. Ми зараз вже безпосередньо працюємо над документом. Він ґрунтується і на програмі соціально-економічного розвитку Коваля. І там зазначено саме ті галузі, про які ми з вами вже і говорили. Зокрема, це і туризм, і екологія. Тобто це та дорожня карта, куди ми будемо рухатись. Буквально, я думаю, що може і цього року ми ще раз зустрінемося, фіналізуємо цей процес і вже будемо мати повноцінну стратегію. І Коваль буде знати, що його чекає в перспективі. Тому що, знаєте, коли от кажуть, що чому не вдалося реалізувати, тому що такої стратегії, як такої, не було. Кожна влада приходить і змінює, можливо, якісь пріоритети, розумієте? От просте питання, чому Кромберг пішов в Луцьк, а не в Коваль? Ну, я думаю, що вигідніше ж було, правильно, це ж західна інвестиція. Ну, очевидно, щось не склалося, можливо, не ті умови запропонували. То я хотів би, якщо нас чують потенційні інвестори, сказати, що ми абсолютно відкриті, докладно всі пропозиції наші інвестиційні будуть на сайті, в окремому портфоліо, так що прошу вивчати і welcome to Коваль. Просто коли я часто ставлю запитання про стратегію, потім через кілька днів наші телеглядачі кажуть, стратегія – це документ, його можуть написати, може там наступна влада його дотримуватись, може не дотримуватися, може взагалі, що це таке? От є щось реальне, коли зроблене, а от є якісь папери, над якими там рік-два працюють. Пане Петре, чому стратегія потрібна? Ну, скажімо так, у нас колись був Радянський Союз, всі ми добре про це знаємо. Потім у нас був оцей період до децентралізації, коли на місцях фактично нічого не вирішували. Все вирішувалось там в Києві, в області і так далі. А сьогодні ми прийшли до того, що всі громади конкурують між собою, всі поставлені, ну, майже в рівні умови стосовно бюджету, тобто прямі стосунки з держбюджетом є і в самої маленької громади, і в самого великого міста. Да? Тобто громади зараз конкурують. Як можна конкурувати? Тільки маючи певне конкретне бачення, куди ми рухаємося. Якщо ми нікуди не рухаємося, то ми йдемо назад. А для того, щоб кудись рухатись, ну, потрібно домовитись про якийсь вектор цього руху. І насправді стратегія – це не документ. Стратегія – це угода між владою, громадою і бізнесом, цих трьох ключових сил, да, суспільних, суспільного розвитку, міста, там, села, там, чого завгодно. Влада, громада і бізнес. Стратегію не може писати тільки влада для себе. Стратегію не може писати, ну, якщо стратегію пише влада, то це така, знаєте, авторитарна стратегія. Якщо влада пише стратегію разом з бізнесом, це корупційна стратегія, а от коли влада пише стратегію разом з бізнесом, врахуванням в інтересів і можливостей і громади, оце нормальна стратегія, в якій живуть, ну, всі громади там в Польщі, там в Європі і так далі, і так далі. Тому стратегія, вона, ну, вкрай потрібна, і сьогодні більше того, сьогодні кожна сільська громада, кожна територіальна громада, згідно, от, якби, бачення там Міністерства розвитку громад і територій, повинна мати
стратегію. От, ну, я, зокрема, брав участь теж в написанні стратегій там, того самого Велецька, який поряд, там, Колодяжного. Вони вже мають стратегії, там, Любомля, да, там, тобто багато вже сільських громад мають стратегії, а місто без стратегії – це, ну, такий великий корабель, який пливе десь, знаєте, хочуть в Африку, де тепло, а пливуть в Антарктиду. Тому стратегія, вона дуже потрібна. І якраз хочу, от ви Львів згадували, да, Інститут міста, от, до речі, їхній приклад дуже гарний. У Львові це дуже класно реалізувалось. Там реалізувалася як стратегія, там було бурхливе громадське середовище, науковці, громадськість. Вони згенерували там просто десятки стратегій розвитку міста. І вже цей от інститут міста, який там створився, там, до речі, ми з ними теж дуже багато мали спільного, вони просто вже якби формалізували ці всі ідеї громади. І Львів, завдяки, от, у них було два напрямки, то саме IT і туризм, вони дуже класно розвинулись, і це дійсно їм дало класний успіх. Давайте ще про два напрямки на сам кінець поговоримо. Можливо, Коваля два напрямки, куди треба розвиватися, але ще хочу від таких питань стратегії. Наші телеглядачі, які нас дивляться з іншої сторони, кажуть, стратегія – це, звісно, добре, коли у нас буде дорога. Хочу ще, аби ми обговорили про ті села трішки, які нещодавно доєдналися до Коваля, власне, село Білин. Люди скаржаться на те, що немає до них дороги, з Коваля немає як доїхати. Коли вона буде відремонтовано? Ну, проблема в тому, що ці дороги перебувають у віданні ДП, Служби місцевих автомобільних доріг. І от парадокс того, що ми, маючи кошти на їхній ремонт, ми не можемо самі це зробити без цієї служби, поки це підприємство не оголосить тендер, ми можемо лише дофінансовувати, самі фінансувати не можемо. Тим не менше, по Білину вже проведений тендер, визначено переможців, і ця дорога буде зроблена, я думаю, можливо, почнеться вже і в цьому році, але, ну, найближчим часом... Оця дорога з Коваля до Білина, але в нас є приміське село Колодниця, де всього-навсього, ну, я не знаю, з нещасних 2 кілометри дороги вже люди там не бачили не те, що асфальт, то вони взагалі, крім куряви і піску, нічого в житті не бачили. І я от ставлю собі за мету обов'язково домогтися. Можливо, служба місцевих автомобільних доріг не цікавлять такі маленькі ділянки, розумієте? Ну, але, ну, це приміське село, і коли ти виїздиш з Коваля, повертаєш вліво на Колодницю і просто потрапляєш, ну, просто в поле, полем їдеш, ну, це не зовсім гарно з точки зору, якщо ми вже утворили громаду, то люди мають відчути якісь переваги. Те саме було і з дорогою до села Зелена, і через Волю Ковальську. Вона була в абсолютно жахливому стані, яма на ямі. Довго ми вели перемовини з службою місцевих автомобільних доріг. Зрештою, допомагали і депутати, і всі. Зрештою, ми провели тендер, виконали ремонт, зараз люди задоволені. Так що потроху в цьому плані рухаємося. Але і в самому Ковалі є ще маса проблем з дорогами, тому що, як правильно сказав пан Петро, територія міста велика, райони індивідуальної приватної забудови, фактично, ну, людям просто роздавали, скажімо так, ділянки. Ніхто там про ніякі благоустрої, інфраструктуру не дбав. І тому от цього року ми вперше застосували технологію таку напівпросочування. Це, ну, в Ковалі до цього не було доріг, саме для такого типу забудови індивідуальної. І зробили 13 вулиць, це майже 7 кілометрів таких доріг, де раніше не було. Люди теж задоволені. Крім того, ми виконали капітальні ремонти вулиці Заводської і з'єднали нашу вулицю Незалежності і Сагайдачного через провулок Шевченка, теж виконавши там капітальний ремонт. Триває реконструкція проспекту Відродження. Це в селищі машинобудівників в районі Ковель-Сільмашу змінюються вулиці. Так що роботи в цьому плані ведуться, але це, ви самі розумієте, що це дуже затратна справа, будівництво доріг. І чому саме от технологія напівпросочування в нас приживається? Тому що це дешевше в 2,5 рази, ніж капітальний ремонт просто асфальту. Далі хочу ще запитати про центри культури, клуби, які
таких в багатьох селах, які доєдналися, просто немає. Той самий Білин, в той куті люди скаржаться на те, що той клуб теж аварійний, вже там в ньому і бути не можна, і не працює. Як бути з тим? І, в принципі, чи плануєте ви їх відновлювати, будувати, чи просто зробити дорогу, аби був доїзд до центру громади? Ні, звичайно, все треба робити поступово, в тому числі і заклади культури потребують, дійсно, ви назвали там аварійний стан в Білині. Ну, на все потрібен в першу чергу час і кошти, звичайно. Але все це робиться. Стосовно культури, тут я можу сказати, що ми справжній прорив зробили, тому що в нас, от ви згадали про фестивалі, в нас протягом року більше 20 таких потужних мистецьких культурних заходів відбулося. І окрім того, що літня наша сцена майже кожен день пропонувала щось тим людям, які прогулюються в парку, ми започаткували і театральний фестиваль. От стосовно культури, я можу сказати, що життя культурне у Ковалі значно пожвавилося, а громади, які до нас доєдналися, вони внесли такий свій колорит, тому що в Білині є чудові автентичні фольклорні групи, в той куті прекрасні колективи. Так що я думаю, що поступово ми займемось і реконструкцією цих клубних установ. Освітлення, дороги, медицина ще дуже часто, от клуби, центри дозвілля. З якими проблемами ще люди до вас звертаються і що буде вирішено в найближчий час? Ну, коли ви згадали вже про медицину, то я не можу не згадати, що ми відкрили нові амбулаторії в Тойкуті, в Білині. Зараз от підходимо до того, що Зеленську амбулаторію на кінець-то відкриють, яка споруджувалась по проєкту Світового банку. А про Ковальську лікарню, я думаю, знають далеко за межами Волині, завдяки тому, що в нас виконуються абсолютно унікальні операції з пересадки органів, і Коваль в цьому плані був одним з піонерів, і я можу з гордістю сказати, що наш колишній головний лікар Олег Олегович Самчук зараз цю справу рухає у Львові. Я розмовляв з Андрієм Садовим на форумі місцевих та регіональних рад, і він дуже задоволений його роботою, і я горжусь, що от Коваль виховав такого адміністратора саме в медицині. До речі, хочу сказати, що у вівторок ми відкриваємо нове приймальне відділення нашої лікарні. Я би вам порадив просто приїхати і подивитися, тому що це відділення на площі понад 1300 квадратних метрів, де буквально в саме відділення заїжджає автомобіль швидкої. Одразу все до послуг пацієнта, не лише операційні, а й найсучасніша апаратура, ангіографи, там, томографи. Це дійсно проєкт, який ми, до речі, зробили спільно за допомогою держави. Це в рамках великого будівництва, але так сталося, що кошторисна вартість цього відділення 24 мільйони, з них 8 мільйонів дала держава, а 16 дофінансували ми з міського бюджету. Але, тим не менше, я думаю, що такого рівня відділенням будуть задоволені всіх. Ну, я б не хотів, звичайно, щоб там багато людей було, але хто буде в лікарні, зможе це оцінити. Підсумовуючи нашу розмову, ми вже тут дуже багато сьогодні згадуємо Львова, мені вже навіть здається частіше, ніж Луцька, Львів. Про розвиток ми говорили, IT та туризм. Якщо говорити про розвиток Коваля, то на чому варто зосередитись? Пане Петре, можливо, почнемо із вас. Ну, це, власне, тема для роботи тої групи по розробці стратегії. Вони мають вивчити, є така тема, називається SWOT-аналіз, тобто сильні, слабкі сторони, можливості, загрози. Які є можливості? Я почув тільки, що про медицину теж дуже цікава тема. Да, медичний туризм, є така штука в світі, чому б ні? Якщо є лікарі,
Я думаю, що треба поставити задачу, щоб той ваш транспортолог все-таки з Львова назад в Коваль переїхав і нормально розвивати. Його справа живе. Тобто це дуже серйозний напрямок. Якби медицина у нас все-таки реформується, і лікарня, де більше хворих, скажімо так, лікуються, вона і більше коштів отримує. Плюс може бути якби, ну, приватні лікарні, да, приватний компонент, це теж можна розвивати. Єдине питання, чи для цього є база. Друге, це напрям розвитку однозначно, це от промисловий, тому що там є і Ковель-Сільмаш, який, напевно, рано чи пізно повинен запрацювати в тій чи іншій формі. Є і площі, є той самий Інтерпорт Коваль. І третій напрямок – це все-таки Коваль, ми сьогодні говоримо не тільки місто, це і села. Да? В селах теж потрібно розвивати, ну, якісь бізнеси, і там ягідництво, наприклад, це може бути, там молочне тваринництво. Тобто сільський розвиток також сьогодні – це якби в полі зору от ковальського, так би мовити, ну, ковальської громади. Да? Хоча там і менше 10%, наскільки я знаю, проживає в селах, якщо брати до міста. Ну, але це теж ресурс, який можна розвивати. І теж зелений туризм – це дуже цікаво. Сьогодні люди просто їдуть подивитись з великих міст, як там корови просто вигодовуються. Навіть це цікаво. Ну, реально, я от вам скажу, що є на Львівщині такий агротуристичний кластер Гарбогори, це Львівська область, і де просто люди їдуть просто там от подивитись на природу, як там тварини по полю ходять. Це вже тема для туризму. Пане Ігоре, яка ваша позиція щодо розвитку Коваля? Я абсолютно підтримую сказане паном Петром. І він, до речі, зауважив, що ми міська територіальна громада, і ми лише звикаємо до того, що у нас є агропромислові підприємства якісь. І от, до речі, ми наближаємось до свята професійного, і ми вперше будемо виписувати грамоти нашим представникам агробізнесу. Так що ми до цього звикаємо, це для нас нове. Але в цьому я бачу дійсно потенціал, тому що і ягідництво, і тваринництво, є серйозні представники агробізнесу, які працюють на наших територіях. Так що я думаю, що це буде вагомий чинник не лише для зайнятості людей, а для поповнення бюджету громади. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Також хочу подякувати представникам Асоціації міст України за допомогу у створенні програм «Позиція громади». Дивіться нас наступного четверга, можливо, будемо говорити саме про вашу громаду. Мене звати Наталка Коваль, побачимось.